Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Руслана Козирацька. І про події вівторка очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Дістався Антарктиди. Перші випадки коронавірусу зафіксували на чилійській дослідницькій базі. Не бачила ремонту півстоліття. У селищі Мирному капітально відремонтували спортзалу опорної школи номер 40. Заклали капсулу з посланням майбутнім поколінням. У Кам'янському триває будівництво льодової арени. 120 свічок для доброї справи. Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Барвінок» виготовили різдвяні поробки для благодійного аукціону. Понад 2000 артефактів від кам'яної доби до 19-го сторіччя. Їх представлять у Дніпрі на виставці «Археологія великого будівництва». І про це та інше більш детально. Допомагатимуть більше. З нового року у Центрі соціально-психологічної реабілітації у Дніпрі прийматимуть під опіку і найменших діточок від немовлят до 3 років. Наразі тут мешкають 30 неповнолітніх юнаків та дівчат. Для новеньких вже облаштували дитячі кімнати та закупили усе необхідне. А вихователі центру пройшли спеціальне навчання. Подробиці далі у сюжеті. У Центрі соціально-психологічної реабілітації «Барвінок» опікуються дітьми, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах, та сиротами віком від 3 до 18 років. З нового року зможуть приймати й немовлят. Зараз тут живуть 30 дітей. З наступного року тут зможуть перебувати ще 5 дітлахів. На сьогодні в нас облаштована кімната для діточок від 0 до десь 1,5 рочки, а діти, які будуть від 1,5 до 3 років, вони будуть перебувати з дітьми в групі для дітей дошкільного віку. Там також є і ліжечка, і візочки. На сьогодні в нас є і харчування для діточок, навіть самих маленьких, є пелюшки, є весь необхідний інвентар, який там потрібен, бутилочки, паїлочки, все це є. Одяг передбачений і навіть зимовий одяг. В Центрі реабілітації розповідають, їхні вихователі вже пройшли спеціальне навчання, щоб працювати з новонародженими. Крім того, з наступного року їх колектив поповнять ще 5 соцпрацівників. За малечою доглядатимуть цілодобово. З персоналом були проведені заняття щодо особливості розвитку таких дітей, як за ними доглядати, як з ними працювати, які заняття з ними можна проводити. Фахівці служби у справах дітей міськради Дніпра кажуть, у Барвінку створили всі умови для того, щоб дітлахи зростали в умовах, наближених до сімейних. Ми мали потребу у влаштуванні в ці заклади дітей від 0 до 3 років. Ми іноді влаштовували до закладів дітей, припустимо, родинного зв'язку, де братики та сестрички мали вік від 3 і вище, а дитинка, яка майже там до року, ми повинні були влаштовувати до будинку дитини, тобто розірвалася сім'я. Тому ми прийшли до цього рішення, що потрібно реорганізовувати ці заклади. Окрім Барвінку, з 2021 року у Дніпрі ще 2 центри соціально-психологічної реабілітації братимуть під опіку дітей від народження до 3 років. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Світла, тепла та заохочує до тренувань у селищі Мирному оновили спортзал опорної школи номер 40. За півстоліття це перший капітальний ремонт. Тепер діти не лише тренуються у зручних умовах, а й почуваються комфортно у перервах між заняттями. Цьому сприяють, кажуть у закладі, функціональні роздягальні та вбиральні. До вподоби школярам і кольори, які підібрали для спортивної зали, тренуватися тепер набагато приємніше. Крім того, зроблений ремонт дозволить школі відкрити нові секції. Тут планують проводити заняття із тхеквондою, черлідингу. Останньому дуже радіють школярки, адже це, кажуть дівчата, дозволить їм поєднувати спорт і танці. 1969 року ця спортивна зала не знала капітального ремонту. Після заміни радіаторів у нас були дуже пошкоджені стіни, стала відставати шпаклівка, почала просочуватися волога. І з'явився грибок, прогнили поли. Ви бачите, яка красива у нас на сьогоднішній час. Світла, яскрава. Головне, що вона тепла. Ця зала стала дуже безпечна. Качественно зроблений ремонт спортивного зала. Причем это капитальный ремонт, это не просто ремонт косметический, то есть пришлось в том числе перекладывать коммуникации. Это обошлось городскому бюджету достаточно приличную сумму, порядка 10,5 миллионов гривен, но с учетом того, что фактически это опорная школа, и она является центральной на поселке, то этот ремонт, он затрагивает, в принципе, интересы всех жителей поселка Мирного. Нові випадки COVID зафіксували на Дніпропетровщині за попередню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. Загалом по Україні коронавірус виявили ще у 8513 людей. Лідери захворюваності – Дніпропетровська, Одеська, Запорізька та Київська область і столиця. У МОЗ відзначають, кількість одужавших переважає число тих, хто захворів. Однак ситуація змінюється щодня. Тому фінансування медичної галузі за потребами, а не за залишковим принципом, дуже важливе, наголосив міністр Максим Степанов, коментуючи рішення, ухвалені на засіданні уряду. Були внесені відповідні зміни. Програма медичних гарантій продовжена в тому ж вигляді, в якому вона існує на сьогоднішній день. Без будь-яких урізань, без будь-яких скасування доплат або без будь-яких інших речей. Підкреслю, це продовжено до 31 березня. Зараз НСЗУ згідно своїх завдань, те, що вони повинні виконувати, просто продовжують відповідно договори на наступний рік, в тому числі і по програмі «Доступні ліки». Україна поки не обмежуватиме в'їзд з Великобританії через виявлений там новий штам коронавірусу. Про це заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. В той же час мандрівникам, які прибуватимуть з Об'єднаного Королівства, потрібно мати поліс медичного страхування, результати ПЛР-тесту, зробленого не пізніше, ніж за 48 годин, або ж визначене місце для двотижневої самоізоляції. В свою чергу МОЗ посилить тестування, щоб виявити новий штам ковід або спростувати інформацію про його циркуляцію на території України. Особливу увагу звертатимуть на людей з симптомами коронавірусної хвороби, які в інкубаційний період були в Великобританії, відзначив головний санлікар. Ми рекомендуємо всім при можливості утриматись від необов'язкових поїздок до Великої Британії, а також з неї на територію України. Також, якщо є можливість, утриматись від поїздок до Данії, Нідерланди, а також Австралії, де вже зафіксовані випадки циркуляції саме цієї мутації коронавірусу. Коронавірус дістався й Антарктиди. Відтак у світі не залишилося жодного материка, вільного від ковід. На чилійській дослідницькій базі в Антарктиді зафіксували перші випадки недуги. Як повідомили представники чилійської армії, щонайменше 36 співробітників отримали позитивний результат ПЛР-тесту. Захворіли 26 військовослужбовців і 10 цивільних осіб, які проводили на базі плановий ремонт. Усі постраждалі наразі евакуйовані і знаходяться під наглядом лікарів. Міноборони Чилі запевнили, хвороба у полярників протікає без будь-яких ускладнень. Приміщення антарктичної бази після евакуації персоналу продезінфікували. Уряд затвердив нову державну програму підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні до 2023 року. Планується, що за наступних 4 роки з її допомогою рівень смертності на дорогах знизиться на 30%. А це щорічно збереже понад 1000 людських життів. Про це повідомив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Він зазначив, у наступні роки продовжать розбудовувати сучасну інфраструктуру, споруджувати кільцеві розв'язки, пішохідні переходи, майданчики для відпочинку водіїв, а також встановлювати камери автофіксації порушень. Нові авто для таємного контролю. Нацполіція України отримала машини, оснащені системою контролю швидкості. Тепер патрульні зможуть фіксувати порушення просто під час руху по ходу патрульного авто, на зустрічній смузі, навпроти та навіть позаду. На даху автівки немає традиційних маячків і зовні вони нічим не відрізнятимуться від інших учасників руху. Спеціальні світлові пристрої синього та червоного кольорів розміщені в захисній решітці радіатора, на передньому бампері, на задньому і передньому склі в салоні авто. При виявленні порушень фантом вмикатиме всі маячки і зупинятиме водія-порушника. Вартість автівок – майже 4 мільйони гривень. Це пілотний проєкт. В наступному році планують закупити ще 125 фантомів. Затвердили оперативно і практично одностайно. Загалом на порядку денному третьої сесії Кам'янської міськради було 62 основних питання та 9 додаткових. Головні – стратегії розвитку міста та бюджет на 2021 рік. За підрахунками експертів, він складатиме трохи більше 2 мільярдів гривень. В ході пленарного засідання депутати затвердили програми, спрямовані на розвиток міста. Більшу частину рішень приймали одноголосно. Зокрема, програми соціально-економічної економічного та культурного розвитку, енергоефективності і розвитку культури, а також комплексні програми містобудівної політики і підтримки учасників АТО. Питання, які розглядалися, вони мали і соціальне значення для міста, також це були питання, які вирішувалися щодо комунальних підприємств. Мали змогу постійні комісії розглянути це питання, були пропозиції, тому голосування, ви бачили, проходили організовано, тому що всі депутати, голови фракцій та голови постійних комісій мали можливість обговорити во фракціях і мали можливість ознайомитися заздалегідь з цими питаннями. 13 депутатів у Дніпровській міськраді, 27 в обласній. Загалом 504 обранців у радах різних рівнів Дніпропетровщини. Такі результати виборів команди ОПЗЖ. Утім, керівник обласної партійної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман переконаний, вибори – це тільки старт для ще більш продуктивної роботи, а посади – інструменти для реалізації масштабних і соціально значущих проєктів. Важкий, але продуктивний рік – так охарактеризував 2020-й керівник обласної партійної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Каже, через карантинні обмеження втілення у життя деяких проєктів стало неможливим. Їх довелося перевести в онлайн-формат. Так, зокрема, трансформували ініціативи молодіжного крила ОПЗЖ та проєкт «Дякуємо за життя». З однодумцями спілкувалися за допомогою соцмереж та кол-центру, знайшли та об'єднали їх у проєкті «Давайте знайомитися». Однак найважливішою ініціативою року Геннадій Гуфман вважає створення Центру соціальної відповідальності. Самим важливим внутрішнім для нас проєктом все-таки стали не вибори, а вот наш Центр социальной ответственности, который объединил 11 городов, отдельные территории там, дополнительно нашей области. Мы помогли с командой 30 тисячам пожилих людей в області. Місцеві вибори, за словами Геннадія Гуфмана, стали ще однією можливістю розвитку команди в області. Завдяки проєкту «Давайте знайомитись» краще вивчили проблематику різних міст та районів Дніпропетровщини. Активна кандидатська робота – це не тільки предвиборна агітація для нас, а це план роботи наших депутатів на наступний рік. Для нас чітко, понятна і важлива преемственность переходу від кандидата до депутату. Від чоловіка, який обіцяє, до чоловіку, який робить. За результатами місцевих виборів ОПЗЖ отримала 13 мандатів у Дніпровській міськраді, 27 – обласній. А загалом по області партія здобула 504 крісла у радах різних рівнів. В облраді представники ОПЗЖ є в усіх депутатських комісіях, а Геннадія Гуфмана обрали першим заступником голови обласної ради. Утім, керівник обласної парторганізації переконаний, посада – це лише інструмент для більш ефективної роботи. Ми, звісно, бачимо свої задачі бути драйверами многих процессов в нашей области. Я уверен, что в следующем году у нас с вами будет возможность говорить не только о том, что мы добьемся, а и о том, чего мы добились. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Розбої, вимагання неіснуючих боргів, збут наркотиків, крадіжки авто. Ці та інші злочини на рахунку банди, що тривалий час діяла на Дніпропетровщині. Наразі 8 її учасників разом з ватажком затримані. Інформація від місцевих жителів про скоєння тяжких злочинів у Павлограді, Кривому Розі та Дніпрі надходила до Нацполіції протягом 2 років. Також правоохоронці встановили, що зловмисники причетні і до організації борделей, сутенерства, постачання наркотиків на території території області та до контролю за незаконним видобутком вугілля на шахтах Західного Донбасу, до крадіжок вугілля із залізничних станцій та до діяльності шахрайських кол-центрів. Бандитів затримали напередодні вчинення чергового злочину – викрадення двох мешканців Павлограда. Проведено 48 одночасних санкціонованих обшуків, на яких виявлено і вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, холодну і вогнепальну зброю з набоями, кастети, бити, кайданки, бронежилети, балаклави, грошові кошти, оргтехніку та мобільні телефони, документи на сторонніх осіб, а також автомобілі. Затримано 8 осіб, серед яких організатор банди. Всі вони на теперішній час доставлені до ізолятора тимчасового тримання, їм вручено підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Знайти та покарати міський голова Дніпра Борис Філатов пообіцяв відшукати причетних до вирубки дерев на житловому масиві «Перемога-1». Нагадаємо, 21 грудня невідомі знищили там березовий гай. На своїй сторінці у соцмережі очільник міста відреагував на ситуацію у доволі жорсткій формі. Тот, кто вырубил березы на набережной, знайте, что я вас все равно найду и нанесу ущерб в десятикратном размере. Лучше сами признайтесь и мучительно думайте, как вы самостоятельно исправите это скотство. Новорічні привітання отримали учні Підгороднянського НВК. До них солодкими подарунками завітали давні друзі навчального закладу «Благодійний фонд Майбутнє». Увагою не обділили як першачків, так і старшокласників. Своїми новорічними сподіваннями та враженнями діти поділилися із журналістами «Відкритого». Дев'ятикласниця Дарина Чорна каже, попри те, що довелося провести більше як півроку на дистанційці, собою задоволена. Дівчина має у власному здобутку ряд перемог на математичних олімпіадах. В майбутньому навчальному році я б хотіла, щоб ми продовжували ходити в школу, щоб не було дистанційного навчання, тому що мені краще навчатись так, бо тоді я здобуваю більше знань. Для більшості українських школярів рік був непростим. Розуміючи це, до Підгороднянського НВК їх давні друзі, представники Благодійного фонду «Майбутнє» та депутат обласної ради Микита Касьянов завітали до дітей з новорічними подарунками. Системно меценати підтримують заклад протягом 3 років. В Підгороднянській школі, якій ми допомагаємо не перший раз, поэтому, если мы помогаем, то мы не забываем. Будет помощь в виде мячей спортивных, либо же санитарной помощи в виде масок и антисептиков, либо же это будут конфеты. Поэтому ми завжди готові допомагати хорошим людям, і ми раді допомагати. Кожна така увага укріплює у дітях необхідність навчання, а нам, вчителям, тоді ще легше мотивувати дітей саме до навчання. Мені приємно, що діти, повернувшись сьогодні додому, принесуть оцю впевненість і батькам, і собі, що їхнє навчання важливе для громадськості. Увагою і солодкими презентами не обділили нікого. Смаколики отримали як учні старших, так і молодших класів. Та найбільше солодощам раділа малеча і поділилася своїми заповітними новорічними бажаннями з журналістами. Хочу, щоб усі отримали добрі, хороші подарунки, які вони хотіли. Я хотіла б на Новий рік, щоб ніхто не хворів. Я відчуваю емоції на Новий рік, що дуже буде багато снігу і щастя багато, щоб ніхто не болів і щоб всі були щасливі. Мар'яна Лісовська, Євген Коденцов, OPEN NEWS, телеканал «Відкритий». Задля доброї справи у Дніпрі вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Барвінок» виготовили різдвяні свічки для благодійного аукціону. Звичайний шматок воску в руках дітей, які прикрашали його мереживом, ягодами та гілочками, перетворювався на чарівний новорічний презент. Загалом виготовили 120 ексклюзивних свічок. Вилучені від їхнього продажу кошти підуть на будівництво соціального кафе у Дніпрі та закупівлю продуктів харчування для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. У центрі, кажуть, вже не вперше долучаються з вихованцями до доброї справи. І таким чином нужденним допомагають, і для підопічних «Барвінку» це корисно. Мне дали свечку, сначала вот эту штуку обмотала, обвязала. Мы склеили вот эту штуку белую, завязали пазик, я засуну вот это, и засуну вот это. И у меня вот такая красивая свечка. Стоит, конечно, очень даже стоит. Во-первых, это развивает детей, развивает их эстетический вкус, развивает их, ну, я не знаю, мы там, восприятие мира и так далее. Им это очень всегда нравится. Это всегда позитивные эмоции. Спорткомплекс «Суботи» у Кам'янському продовжується будівництво льодової арени. Там же завершили будівництво котловану. Наступний крок – закладка фундаменту. З цієї нагоди на будівельному майданчику провели церемонію закладки капсули з посланням майбутнім поколінням. Таким був умовний старт зимових свят у місті. А вже ввечері вогні засвітила головна ялинка на центральній площі. Початок будівництва спортивного комплексу та льодової арени у Кам'янському на початку липня цього року став знаковою подією для всього міста. Вже за півроку фахівці подолали перший і надскладний етап будівництва – прибрати тонни сміття. Оскільки під час робіт з'ясувалося, практично вся ділянка служила котлованом для будівельного непотребу ще з часів зведення спорткомплексу «Прометей». Возникли проблеми, прийшлось додатково підключати спеціалістів, которые определили, что необходимо было убрать порядка 1300 грузовых машин, вывезенного грунта и завезенного нової глини, утрамбованого. Щоб вирити котлован під будівлю льодової арени, кажуть, у міськраді техніці довелося заглибитись на 6 метрів. Планувалося, що в експлуатацію увесь комплекс здадуть до Нового року, аби облаштувати ковзанку. Однак через складнощі, що виникли, каток на зимові свята облаштують на центральній площі Кам'янського. Закладку фундаменту під арену розпочали з закладки капсули. Всередині послання до майбутніх поколінь. Через кілька років або століть вони знайшли це послання. Ми хочемо, щоб ви знали, будівництво цього масштабного спортивного об'єкта – грандіозна подія і справді історичний момент для нас. В наступному році к Дню міста повністю виконати перший етап будівництва, який включає в себе непосередньо льодову арену, а також 2 корпуси. Це адміністративні корпуси, які будуть включати в себе роздівалки, душові, кімнату врача. А надвечір після закладки фундаменту спортивної арени у місті запалили вогні головної ялинки Кам'янського. За традицією її відкрили Святий Миколай та очільник міста Андрій Білоусов. Сьогодні прийшли ті дітки, яким було дозволено прийти, і отримали дарунки. Я бажаю, щоб в наступному році все це пройшло і панував мир. І хоча біля ялинки зібралося людей не так багато, як завжди, невелике свято містянам все ж влаштували. Настрій підіймали і казкові герої. Сьогодні в школі нас поздравляли, подарунки дарили, співали пісні. Це дає нам уходний настрій. Кам'янчани, які долучилися до святкувань, кажуть, невеличке свято, як маленьке диво у карантинних обмеженнях, що тривають майже вже рік. Це підтримує настрій якийсь особливий. Діти все одно вірять в чудеса різноманітні. Я гадаю, що це повинно бути. Вони ще потрібніші в такий час, тому що всі люди грустять. Хтось хворіє, комусь погано, комусь боляче, а такі свята завжди добре. Вже 25 грудня кам'янчан чекає ще один новорічний подарунок – відкриття міської ковзанки. Її зроблять біля центральної ялинки на площі Петра Калнишевського. Руслана Козирацька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відзначили лауреатів конкурсу «Людина року Придніпров'я». 15-та ювілейна церемонія пройшла у Дніпропетровській філармонії. Серед нагороджених – медики, юристи, освітяни, артисти, працівники транспортної сфери та торгівлі. Загалом лауреатів визначили у 35 номінаціях. За лаштунки рейтингу зазирнули і журналісти «Відкритого». Червона доріжка, світло софітів і жінки у вечірніх сукнях. Не гірше, аніж у Каннах, тільки по-дніпровськи. У Дніпрі відбулася 15-та церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Людина року Придніпров'я». Юристка Аліна Чубук розповідає, вона бере участь у конкурсі не вперше. Втім, кожного разу бути серед найкращих приємно. Вже не перша церемонія. Мероприятие отличное, мне безумно оно нравится. Мы уже были гостями этого мероприятия, моя компания была. номинантами этого мероприятия уже получали «Людина року» в галузі юриспруденції. Натомість лікар Сергій Глушенко участь у конкурсі бере вперше. Він віддав медицині 15 років. Зізнається, перемоги не очікував, але було надзвичайно приємно, що його роботу помітили і відзначили. Я почав займатися лазерними технологіями, в тому числі і в оперативному лікуванні на предстательній залозі. Це мотивує людей на, скажімо, продвиження себе в своїй сфері і в професіональному рості. Катерина Павленко в минулому спортсменка, майстерка спорту з художньої гімнастики. Нині вона артистка і фундаторка оригінального гімнастично-циркового шоу, з яким до пандемії гастролювала по країні. Для меня это очень приятно, что родная Днепропетровщина замечает то, что мы делаем, да, то, что артисты – это тоже немаловажная отрасль, что мы нужны, мы творим для людей. Не обійшлося, звісно, і без розважально-концертної програми. На сцені виступали провідні музиканти і артисти Дніпропетровщини. Серед них і лауреатка конкурсу в номінації «Арт-перформанс року» Світлана Ковальова. Моя задача, моя місія – создать что-то необыкновенное, что вдохновляло бы зрителя, что заставляло его двигаться вперед, мечтать, надеяться и верить, радоваться в конце концов, потому что наша жизнь, мы живем для того, чтобы жить и радоваться. Цьогоріч конкурс «Людина року Придніпров'я» пройшов під гаслом «Соціальна відповідальність професіоналів, громадських діячів та бізнесу». Заслужені нагороди і почесні звання отримали меценати, волонтери, освітяни, медики, працівники сфери культури, спорту, економісти, промисловці, будівельники та транспортники. Наші великі досягнення – це утримати бізнес, чи свої натхнення, чи свою працю, яку ми вже мали до початку війни та до початку пандемії. Тому дуже пишаємося сьогодні людьми, які мають сили в себе відновити свій бізнес. Загалом журі визначило переможців у 35 номінаціях. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовський, Open News, телеканал «Відкритий». Археологія великого будівництва – таку назву матиме виставка, на якій представлять артефакти, знайдені під час спорудження магістралі Н-31 Дніпро-Решетилівка. Співпраця дорожників та археологів дала великі результати – це понад 2000 знахідок різних історичних епох. Від кам'яної доби до 19-го сторіччя. Серед артефактів – унікальна бронзова сокира, уламки давньогрецьких амфор та монета часів Петра І. Поки що немає точно дати відкриття виставки і, ймовірно, любителі історії познайомляться з нею лише у січні наступного року. У нас виникла така мрія, навіть ідея провести презентацію всіх артефактів, які знаходились до цього в землі. Вони пролежали більше 3000 років. Деякі дуже рідкі і доказують дуже багато історичних фактів. Тому ми не повинні були якось передати до музею, до Київського, а спочатку провести відкриту експозицію, продемонструвати їх. Такими були новини на цей час. Якого більше вам позитивних емоцій, гарного вечора. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!